яка набрала сьогодні більше голосів, це тестування Куба. Цю тему запропонував я, бо ми в команді зараз якраз обираємо, чим тестувати Куб. У нас для цього ми давно ще написали просто як прилажушку, яка мімікрує під звичайний сервіс. І що ця прилажушка робить? Вона там тестує деякі ендпойнти, перевіряє, що отримала сертифікат від серт-менеджера, перевіряє, що може отримати з Волта якийсь пароль, і ну і типу видає або 200 ок, або не ок на тестовому ендпойнті. Який досить кустарний метод, тому ми вирішили дивитись на якісь більш стандартне рішення. Є різні підходи до цього. І я сьогодні також в укропському юніті питав про це. І так виглядає, що більшість людей використовує тулзу від VMware, яка називається Sonobuoy. От. Але мені було б цікаво послухати, як хто тестує Kubernetes, якщо тестує, і що для цього використовують. Тобто саме цікавий самі кейси, коли у вас є кластер, ви його оновили, або оновили там якийсь плагін, і як пересвідчитись, що нічого не зламалось. Тобто це не про те, щоб конфігурація була вольна, як, наприклад, робить Papai Tool, а саме про те, що в тебе приложуха піднялася. Нас цікавить більше, це типу як end-to-end тест, тобто, от, наприклад, в тебе є сценарій, да, якийсь високорівневий, типу, я можу задеплоїти сервіс, там, або я можу створити джобу, яка використовує GPU-ноди. Ну, от щось на кшталт такого. І, відповідно, це дуже високорівневий такий тест, який потім можна віддати, ну, не те, що віддати, а, типу, коли ми оновлюємо кластер, можемо прогнати їх і подивитись, що, ага, ну, типу, якийсь golden pass того, що роблять розробники, вони проходять. Тобто, це от про таке більше. А що це за тулза була, яка... Так, це від розробника PA9S, Papai, вона називається. І вона, типу, підключається до твого кластеру і ну, перевіряє там по якимось полісі, видає тобі репорт. Але я так розумію, що це вже якийсь сет рулів, там просто в неї є якийсь сет рулів, і так. І вона по ним перевіряє, так? Да? Так, це як QR, значить, типу, OPA, чи щось таке, тільки більше лайтове. Ясно. Так, це трохи не те, це про типу, configuration, compliance і все таке. А, мабуть, те, про що ти кажеш, це більше як, ну, ти правильно сказав, типу, смоук-тест якийсь. Перевірити, що в тебе все працює. Ну, з одного боку, це в тебе як моніторинг твій повинен перевіряти цю фігню. Типу, якщо в тебе не пінгується аплікушка, то значить, або сертифікат невалідний, то в тебе моніторинг повинен якийсь аларм зробити. Але я бачив декілька тулів, які роблять, типу, API-коли, і можна описувати плейн-текстом у Ямлі низку API-колів, яку ти хочеш зробити, і щоб воно щось повернуло. Тобто, якщо в тебе є якийсь просто... простенький флоу, то ти можеш це юзати прямо у своїй CI-ці. Ну, у нас флоу такий, що ми ж використовуємо динамічні кластера. Тобто, фактично, коли ми робимо апгрейд, ми створюємо новий кластер і мігруємо туди аплікухи. І прикол в тому, що якщо якраз ідея, щоб коли новий кластер створився, прогнати оці смоук-тести, пересвідчити, що реальні аплікухи зможуть там працювати, перед тим, як вже їх мігрувати, і щоб не було такого, що якась проблема вилізе, коли в тебе там вже половина в новому кластері, або все в новому кластері, і тут різко ти бачиш, що щось пішло не так. Бо, на жаль, таке бувало, і хочеться якось себе від цього застрахувати. З того, що ми надивились, так би мовити, ці тулзи є різних рівнів. Один з них – це... більше про написання саме прям тестів для компонентів. Ну, тобто, наприклад, якщо ти розробляєш оператор під Kubernetes, то ти можеш взяти ці там тулзовини і їх протестувати. У Kubernetes Community є свій фреймворк, E2E фреймворк називається. Це фактично GoLib, і можна писати тести на Go. Що вони роблять? Вони там, типа,
вони викликають, в принципі, те саме, що і kubectl. Тобто за допомогою цього фреймворка можна встановити і там підняти якийсь под, підняти якийсь деплоймент, щось прочекати, що воно створилось, потім це все потушить і видати якийсь результат. Дивилися ще на іншу тулзу, яка називається Qtool. Це теж, скоріше, фреймворк для тестування операторів. Він YAML-based, тобто не потрібно там щось жорстке на Go писати. Описуєш в YAML специфікацію, яку цьому фреймворку треба задеплоїти, і так само YAML-ом описує, ну, асерти, тобто що ти хочеш побачити, що там, типа, наприклад, в тебе в специфікації там деплоймент з трьома подами, і в асерті ти такий, що от, типа, кількість подів три, ну, типу такого. І це такі більш низькорівневі штуки. З більш високорівневих ми дивились на TestCube і на оцей от Sonobuoy. TestCube виглядає модно-молодіжно, але коли ми спробували робити Proof of Concept, то це прям така, як, ну, тобто це не CLI, це скоріше прям такий комбайн, у кого є своя UI-ка, в ньому йому можна підключати різні плагіни. Він за собою тягне в кластер Mongo, він тягне Minio, і воно виглядає типу, але коли ти дивишся на все то барахло, яке треба підняти для того, щоб включити тести, то якось, ну, такое. Sonobuoy що робить? Це фактично тулзовіна для того, щоб запускати, ну, там є два драйвера, job і daemon set, тобто можна запустити свою кастомну джобу, і потім вся логіка цієї джоби вже виконується на, ну, в контейнері, який там задефайнений. Тобто можна створити якийсь свій кастомний контейнер, який робить все, що завгодно. Це може бути тупий башскрипт, який там курлає щось. І те, що робить Sonobuoy, він, по-перше, менеджить цю джобу, тобто він її запускає, він дивиться результати, і він потім видає результати виконання цих тестів в там більш-менш readable форматі. От. Як воно в житті ми ще не ганяли? Ми так всередині команди схиляємося більше до цього Sonobuoy, але ж, ну, тому і було цікаво послухати інші, не знаю, інші експіріенс, інші ідеї, як люди з цим працюють. Ми, на жаль, не тестуємо так кластери, бо ми їх не так часто підіймаємо, і насправді зараз задача стоїть більше зробити нормальний end-to-end тест, бо в нас є динамічні енви, і було б круто, як перевіряти, що вони в нас валідно підіймаються, бо інколи девелопери підіймають з невалідною конфігурацією, і тому вони потім приходять до нас, і хотілося б мати щось подібне, щоб сигналізувати, що щось пішло не так. Ми для цього, ну, саме для тестів, ну, тут треба трохи контексту дати. Ми намагаємося стандартизувати штуки, і тому у нас є один Helm chart, ну, там, два чи три, насправді, якими ми деплоїмо прилажухи в кластер, ну, саме прилажухи, які написані всередині компанії. І виходить так, що ці чарти контролюємо ми, а розробники просто змінюють там, ну, змінюють відповідні values, там, я не знаю, назву своєї аплікації, там, овнера, entry point, от якісь такі штуки. І таким чином ми можемо більш-менш ще на рівні написання чарту контролювати, що там буде запускатись. Плюс в нас є тестування, ну, ми тестуємо ці чарти. Я не можу сказати, що, ну, тобто як, це краще, ніж нічого, але ми потроху хочемо якось, як, reimagine, да, оцей концепт, який у нас є. Бо зараз ми використовуємо цей тератест, який працює з Хельмом так само. І фактично, що робить тератест? У вас є якийсь golden file, тобто це YAML output, да, який безпосередньо буде зрендерений. І тератест рендерить чарт і порівнює те, що зрендерено, з тим golden файлом. Це прикольно працює, якщо у вас є логіка, ну, у нас в чартах є логіка, тому що можна зробити якісь тестові value і тестувати різні use cases. Типу, я не знаю, там, якщо є, наприклад, якась змінна, яка контролює, чи буде там, чи будуть монтуватись якісь секрети чи ні, там, якісь, чи буде монтуватись volume чи ні, чи буде включений
я не знаю, чи буде створюватись endpoint в консолі, ну, там нода в консолі чи ні. Отакі штуки. І відповідно можна зробити ці тестові values, десь ці змінні true, десь false, і потім тестувати чарти. Проблема з цим тестуванням в тому, що оскільки у вас є повністю зрендерений YAML, якщо ви там щось мінімально міняєте, у вас може бути проблема, що потрібно повністю, ну, потрібно заново рендерити ці golden файли. І часто буває, що люди просто, щоб тести пройшли, вони роблять якусь зміну, такі тести падають, вони такі, а ну да, вони впали, тому що я там щось змінив, я не знаю, там версію чи щось таке. По-новому зарендерили темплейти, запушили, тест пройшов, все класно, а насправді там була якась валідна помилка, ну, в плані, ну, саме логічна якась помилка. Що ми хочемо зробити? Я от на минулій говорився про це, казав, що ми хочемо переїхати з гейткіпера на Ківерну, і в Ківерну є, ну, в гейткіпері насправді теж є опція запускати його як CLI, тобто запускати його, ну, і ми хочемо запускати його під час на CI, для того, щоб зробити цей флоу який. Тобто залишити оці от тератест-тести чисто для того, щоб тестувати логіку. Але використовувати Ківерно для того, щоб зрендерити чарт. Тобто, по-перше, протестувати, що він, в принципі, рендериться. І потім цей зрендерений чарт проганяти через якісь полісі. І таким чином, ну, що ми сподіваємося, ми ще це не зробили, але на що ми сподіваємося, що для людини написання полісі буде легше, ніж, умовно, написання всього output YAML з нуля. Відповідно, людина зможе витрачати бути більш involved, да? Тобто більш заохочено до того, щоб написати цю полісі, а не просто щось згенерувати, запушити і аби тести пройшли. От, ми хочемо це таким чином зробити. Ну і, понятно, там ще там Helmlint ганять, от такі штуки, щоб протестити, що чарт принципово може запуститись. От якось так. Не знаю, може це теж буде вам корисно. У нас трохи інший флоу. Ми все розкатуємо майже все Terraform'ом. І тому навіть деплої в Кубер у нас ідуть Terraform'ом. І з такого тестування, щоб двох зайців одним пострілом вбити, ми думали про те, щоб зробити якийсь один тест, який би ми потім змогли реюзати, наприклад, для лод-тестингу або для, ну, для смок-тестингу. І, тобто, якщо ми піднімаємо маленький N, ми можемо його швидко перевірити, тестовий, а якщо нам потрібно, ну, як лод-тест провести, то ми просто збільшуємо кількість воркерів, які екзекютять те саме. Але так, ми кожного разу робимо в цьому новому кластері slash namespace, піднімаємо наш application stack. Тобто ви, звичайно, пробуєте якусь тестову аплікуху, ми щось типу такого робили, квали Jenkins. Типу ми розгортали Jenkins тестовий, там проганяли canary деплої для різних платформ. Якщо вони завершувались успішно, то нормальний апдейт був і викачували його в продакшн. Тобто ми тестували частину, а насправді, тобто розгортати повний стек, мені здається, і потім подергати пішки, то ви отримаєте більш валідний результат, бо ви як на живих прикладах це все будете робити, бо у вас будуть великі тести, типу для оцієї тестової аплікухи, може, і все. Тобто вони будуть валідні для неї, а не для application стеку. Ну, коли там вже є, я не знаю, там пару сотень сервісів, причому далеко не всі з них мікро, то розгортати повну копію такого оточення це бабло. Хоча, да, в нас, ну, не в нас, а точніше, в розробників, в них були запити про створення теж таких динамічних енвайрементів для того, щоб вони могли там щось потестити руками. Єдине, що да, оскільки сервісів багато, і робити прям там копію всього там на pull request, умовно, це дуже дорого. Ми поки не придумали, як це адекватно робити. От, але, можливо, колись до цього прийдемо. До речі, от про load-тест. Це саме load-тест чи load-тест кластера? Бо ми ще дивились на таку штуку, яка називається... Ну, не те, що дивились, ми теж хочемо її завести. Вона називається CubeBurner.
Це тулза від Red Hat, яка створює купу ресурсів. Тобто вона саме робить не лоуд-тестінг якогось ендпойнту, а, наприклад, за допомогою неї там їй можна сказати, там створи мені 200 деплойментів, чи там запусти 700 джоб. І вона запускає ось 700 джоб, і можна потім дивитись, чи адекватно кластер скейлиться, чи там видаються нові ноди. Ну, от такі якісь штуки збирати саме. Тобто, фактично тестувати не як аплікуха тримається під навантаженням, а як кластер тримається під навантаженням. Стосовно вартості нових environment, є така штука, показали знайомі, ну, як підход. Коли ти ж в environment, не завжди тестуєш всі там 100 сервісів, зазвичай це один, максимум два сервіси, ну, невелика кількість, які якісь кастомні там фіча-бранчі, а все інше це ванільні бранчі, які йдуть просто там pure development. І вони що зробили? В них є environment, який завжди повний development, і коли вони піднімають environment з кастомними бранчами, вони трафік до ванільних сервісів повертають на той там, де ванільні, а тільки ті сервіси, які фіча-бранчі, вони піднімаються окремо зі своїми ресурсами. Тобто таким чином в них один пошарений ванільний environment і може бути купа незалежних фіча-бранчів. Це має певні обмеження, та? Тобто сервіси мають бути не дуже пов'язані, тобто щоб в тебе один сервіс міг нормально працювати в декількох environment-ах без сайд-ефектів. Плюс, якщо цей environment там перенавантажений буде, то це буде ефектити інші environment. Але якщо мова йде просто про end-to-end або функціональне тестування, або інтеграційне це тестування, то це, в принципі, цілком робочий варіант, і вони так економлять собі багато часу. А як вони вирішують проблему, якщо, наскільки я розумію, що от є там сервіс А, який викликає сервіс Б, да? І нехай ми хочемо тільки сервіс, навіть не так, є сервіс А, який викликає сервіс Б, а сервіс Б викликає сервіс С, умовно. І ми хочемо потестувати сервіс Б. Ми створюємо такий от environment чисто для сервісу Б, спрямовуємо трафік на нього від сервісу А, але чи буде від цього якийсь імпакт для цієї команди сервісу А? Тобто вони ж тепер їхні запити будуть йти не на ванільний environment, а на оцей фічі environment. І якщо ми умовно щось там зламали, то в них в апстрімі теж може щось зламатись, і тоді, ну, як от вирішувати цю проблему, що пошуку, а де зламалось? Чи там якось це трафік просто дуплікується? Дуплікується. Ага, окей. Ну, да, там, ну, знову ж таки, дивись, в них, вони досить гнучко цим трафіком граються, тобто де потрібно дуплікують, де не потрібно просто моніторять, просто що сама, ну, тобто, це має певні межі масштабування, так? І я ж кажу, що розуміти, або щоб не мало сайд-ефектів. Тобто ти або повністю піднімаєш новий даунстрім, або в тебе наступний даунстрім працює так, щоб він не афектився цим. Тобто, наприклад, в тебе два даунстріми від сервісу B. Тобто в тебе є оригінальний, який як там, як жив, так і живе. І в тебе є даунстрім зі змінами, який не афектить той environment. Але на другому environment ти то бачиш. Це вже питання, як у вас сервіси побудовані. В них майже все на чергах. Відповідно, для них не є проблемою ці меседжі туди-сюди копіювати, переливати, пересипати. А, ну так, да, тоді це простіше. Ні, взагалі це дуже прикольно. Ну, це дуже цікава тема, саме от про створення от тих динамічних енвайрументів для тестування саме аплікейшенів. Ми таке в преплі робили, єдине, що там це було набагато простіше, тому що було мало сервісів, і підняти копію, ну, було не так довго, не так дорого і не так важко, як коли цих сервісів вже багато. Я не знаю, як зараз, я не знаю, скільки там зараз сервісів, я не знаю, чи вони ще користують, ну, чи вони досі користуються таким підходом. Але, да, в цілому підход був дуже прикольний, тому що навіть не тільки з точки зору тестування, а навіть з точки зору того, що умовно, якийсь продакт-менеджер хоче зробити демо, показати нову фічу, а ця фіча, ну, ще не в продакшені, да? І вони можуть підняти отакий динамічний енвайрмент, зробити по ньому демо, показати, як це працює, потім його схлопнуть і все. Диви, тут такий момент. Тут у нас такі динамічні енвайрменти,
і воно все супер добре, але має певні проблеми. Проблема перша – це зовнішні залежності. Тобто, наприклад, якщо в тебе сервіс інтегрується з яким-небудь зовнішнім мейлером, та, тобто environment, то це може бути проблемою, тому що далеко не всі сторонні сервіси мають якийсь API, і не завжди є можливість його замокати нормально. Тобто інколи це має бути щось нормально працююче. І, наприклад, в нас дуже багато інтеграції з зовнішніми постачальниками, і ми маємо тупо купу обмежень, і при цьому скажені структури даних, які дуже важко нормально замокати. Це перша проблема. Тобто сервіс є, то environment підняти не проблема, але проблема зробити так, щоб в нього всі ці зовнішні інтеграції запрацювали. А друга проблема – тим, що динамічний environment легко може стати статичним. Тобто хтось такий каже, а ми його зробимо швиденько, нам потрібно environment, ну це от як в нас така проблема була і насправді є. Ми хочемо робити environment швиденько. Окей, хлопці, от вам GitOps, от вам інфраструктура, робите бранч, пуш, деплой, все, новий environment з цим софтом, конфігурацією, погнали. І ми швиденько прийшли до ситуації, коли один розробник каже, окей, я хочу собі environment, в якому я буду постійно собі там гратися. Звісно, через тиждень приходить, каже, давай ми зробимо так, щоб інші розробники могли теж гратися з моїм енвайрментом, бо ми там разом над чимось працюємо. Дуже швидко приходить до того, що там якийсь, як-то, довго граючи, тобто от проблема бранчів, які довго живуть, та фіча бранчів, що їх потрібно постійно ментейнити, ребейзити, там, туди-сюди зміни до них ганяти, та от все те саме стає з енвайрментами, які динамічні. І фактично, або робити жорсткий ліміт на то, скільки він живе, наприклад, environment живе тільки одну добу. От все, як хочете, тільки одну добу живе environment. Та? Або починається купа проблем з мейтенансом, купи незалежних environment'ів, крізь які потрібно туди-сюди ченджі ганяти. Тобто воно навіть з GitOps'ом, коли в тебе там діфи починаються там на десятки або сотні рядків, це стає потроху задобувати. Ми просто вночі тушили всі ці енвайрменти, тобто, ну да, фактично був ліміт. Ні, то тушити ми тушимо, тобто ми тушимо, стартуємо, це все є. Тобто не є питання стільки грошей, ну це не найбільша проблема, скажімо так. Є питання, щоб вони були такі самі, як оригінальний енвайрмент. Бо в оригінальному енвайрменті, там, не знаю, додали якусь зміну середовища або додали новий сервіс, так? І відповідно тобі потрібно оці всі бранчі енвайрменти теж проапдейтити, щоб там з'явилися ці зміни. Бо вони свій фіча бранч, вони туди втягнуть зміни з головного бранча, та? І такі скажуть, о, в мене почав падати сервіс, чому він падає? Тому що там релізнули якусь іншу фічу, яка хоче якусь там зміну середовища, а в цьому енвайрменті її нема. Бо на той момент, коли він створювався, її не було. Та? І, ну, це така, як паска цих динамічних енвайрментів. Ну, але ж це така сама проблема, як, в принципі, з бранчами в репозиторії. Тобто, якщо у когось є фіча-бранч якому 100 років, і там основний транк вже пішов далеко вперед, то та, там так та, само та, будуть та. І конфлікти, і все, що завгодно. Так, та сама проблема. Ну, просто коли ми... Просто інфраструктура, зазвичай, вона статична, і ці проблеми її не стосуються. Але якщо посунутись далі, то така проблема буде. Також є проблема з клінапом цих динамічних енвів. Тобто ми як зробили? Якщо ти хочеш задеплоїти динамічний енв і на деякий час щось відійти від дефолту, щось змінити, то тобі потрібно зробити окрему папку і там же задефайнити свої оверрайди. А якщо ти цього не робиш, то в тебе просто піднімається з дефолтного енву ще один env, але в іншому namespace, і з імені namespace витікають вже DNS імена. І в нас restriction, що ми їх примусово чистим, ці namespace, раз на 10 днів. Прилітає нотіфікашка, і потім namespace киляється. Якщо тобі потрібно його зробити на постійно, ну ти можеш його перепідняти. Хіба що так. А, і ще додам. Насправді, скопіювати конфігурацію, підняти динамічний namespace, це не так важко. Важче потім хендлити
всяку persistent фігню, типу баз даних, і чистити потім ці бази за собою. В нас чистити проблеми нема, бо в нас воно все живе разом з енвайрментом, кільнули енвайрмент, кільнулись бази, а створюється воно з CD-ів, і відповідно, ну, завжди чиста база. Друга частина, що, знову ж таки, абсолютно все визначено в інфраструктурі, відповідно, всі версії софта, всіх сервісів, все зафіксовано, і коли ми там щось там деплоїмо, видаляємо, видалили бранч, видалили environment, все, все кільнулося, всі бакети, бази, залежності, DNS-и, тобто все визначено в цій environment. Я думаю, тут ще залежить, які технології під капотом використовуються, тому що якщо це там якісь умовно популярні open-source штуки, типу там Postgres, я не знаю, Kafka і такого, то це ж можна теоретично підняти і навіть в тому динамічному неймспейсі в якійсь урізаній версії, тому що, ну, знову ж таки, оскільки цей environment динамічний, то тут якраз reliability не грає такої ролі, тобто можна не паритись з тим, що там цей Postgres це буде тупо один stateful, ну, там stateful set з одним подом. Якщо впаде, ну, впаде і впаде, типу, окей, там на крайняк, то environment просто перестворять і будуть далі працювати. От, але це якщо якісь, ну, такі, типу, open source технології, якщо там зав'язано на, ну, і там в Амазоні, да, там, якщо це зав'язано якісь сервіси Амазону, на те саме SQS чи на Аврору, то це може бути не так легко. Чому? В чому проблема? SQS створюється за 10 секунд, видаляється секунди за 3. Ну, я в тому сенсі, що не запихнеш його namespace. Так то да, так то можна створити. Ну, SQS, да, з базами, я думаю, будуть більше геморою, бо бази довго створюються. Ну, це найбільша проблема. Ну, знову ж таки, 5-10 хвилин, а потім вже апки накатують. Думали в сторону кросплейну, щоб через CRD створити інфраструктуру, тоді нема питання кільнути все одним махом, коли видаляєш namespace, в тебе всі залежності просто видаляють. Навіть якщо вони в клауді, а не в namespace живуть. А в нас все живе в клауді, в принципі. Та все наразі зараз працює через CloudFormation, і в принципі environment це всі його залежності, починаючи з DNS-ів і бакетів, закінчуючи конкретними там контейнерами або там мережами між ними. І нормально все працює. Я хотів сказати, що класний кросплейн колись. Ага. Він прикольний. Єдина штука, що він свій стейт зберігає в custom ресурсах, і треба бути дуже обережним тоді з цим кластером, тому що фактично, якщо втратиться цей стейт, то буде купа безхозних ресурсів в клауді. Ну і так само те, що казав, да, що оскільки у нас динамічні кластера, то з цим також є проблема, тому що там, якщо умовний Terraform і CloudFormation вони зберігають свій стейт десь окремо, то тут потрібно його якось стягати між кластерами, і це не завжди зручно. А це ти маєш на увазі, якщо ти кільнув кластер, то залишилось багато ресурсів. Так, так. Не встигли поговорити. Ну, або ж, тобто виходить, що життєвий цикл цих ресурсів дорівнює життєвому циклу кластеру. Тобто, якщо кластер видалений, то або потрібно видаляти і ці ресурси також, що, ну, типу, іноді може бути не, ну, не цей от, бо там якась база даних і так далі. Або ж переносити цей стейт в новий кластер. Ну, знову ж таки, це все кастомні ресурси, тобто це не якийсь там меджик їх перенести. Або ж, коли, ну, я дуже давно, чесно кажучи, грався з Cosplay, можливо, зараз вони це ще покращили. Там була опція, типу, як імпортувати чужі ресурси, і тоді можна було, в принципі, запускати скільки завгодно кластерів, переносити оці от кастомні ресурси і, так, грубо кажучи, обидва кросплейна менеджили одні й ті самі ресурси. Воно працювало, єдина була проблема тоді якраз з видаленням, тому що для того, щоб видалити ресурс, потрібно було явно сказати кросплейну, так, все, тепер ти можеш видаляти і видалити custom resource definition. Слухаю, так, я так і думаю, який пиздець? Ну, типу, це така штука, як
якщо кластер живе, ну, тобто, якщо кластер живе і його ніхто не чіпає, ну, як ніхто не чіпає, якщо він статичний, да, там в ньому щось оновлюють періодично і так далі, але сам стейт нікуди не дівається, то, в принципі, можна з цим працювати. Але я ж кажу, у мене якось, з точки зору якоїсь reliability, в мене, чесно кажучи, більше довіри до Амазону і їхнього S3, ніж до самого себе, що цей кластер нікуди не дінеться, і цей стейт нікуди не зникне. Ну, це ж кросплейн так само, як, я не знаю, Ingress контролер. То якщо ти видалиш кластер, то в тебе залишиться load balancer. Ну, таке принаймні було у GCP, бо там контролер не встигав видалити балансери, і кластер видалявся першим. Ну так, і це відповідно потрібно комусь чистити. Там в Terraformі і чи в нативних тулзах, я не знаю, як у GCP там вже теж був якийсь аналог CloudFormation, да? Якщо я не помиляюсь. Був, але навіть Terraform краще. Угу. Ну, в общем, суть в тому, що от штуки, які спеціально були створені, от як Infrastructure as Code, вони в цьому плані все-таки більш надійні, ну як, вони більш надійні з моєї точки зору, тому що вони зберігають свій стейт десь в сториджах самого провайдера. Я б сказав, що вони надійні не тому, що вони десь там стейт зберігають, бо вони, але тому, що вони вміють в колбеки і очікування нормально. Тобто вони можуть там почекати, коли прийде колбек, що щось видалилось, або щось створилося, або піднялося, так, з чим в Terraform'а дуже важко. А ну, стейт, ну, зберігаєш окремо і все. На S3 гарний варіант, або якийсь блок сторож. Просто що відсутність цих колбеків, нотифікацій, що щось там десь зробилось, відповідно, доводиться закривати тільки за рахунок ретраїв. Спробував? Ні, видалось? Ні, о, видалось, окей. І, ну, як ми знаємо, цей шлях, він не дуже надійний, бо багато чого може зламатися. І друга проблема – це залежності. Я, чесно кажучи, вже рік туди не дивився, але раніше була така проблема, що Terraform розумів прямі залежності, коли ти там вказуєш, який ресурс коли створюється. Але він не завжди вмів розуміти, що видалення може бути в іншому порядку. І це призводило до проблем, що там він там намагається видалити, щось не можна видалити, бо воно там, щось там є, та? І через це в тебе там все нахер падає, тому що він там не зміг видалити, тобто він не зрозумів, що потрібно залежність іншу спочатку видалити, а потім вже це. Та, ну там, наприклад, RDS сабнети, та не може, якщо в тебе ще існує хоч якась база. Він намагався і та падав. Там же в Terraform, в них же є оця depends on, та, фініція, і та мені щось здавалося, що вона на видалення теж працює. Тобто, якщо А вона працює, якщо в тебе лінійно, та, наприклад, ти створюєш RDS, залежить від RDS subnet, ти кажеш depends on subnet, і коли ти йдеш навпаки, він видаляє спочатку базу і потім вже намагається видалити цю групу. Але Terraform не знає, коли ця база насправді видалена. Розумієш, про що я кажу? Ну, тобто він кидає... Я не буду сперечатись, бо давно вже... Ну, дивися, саме насправді саме RDS пофіксили через ретраї, тобто він зараз чекає якраз ретраями, видалено, ні. Але от нещодавно стикався з тим, що з CloudFront, коли в тебе ці, господи, в CloudFront є можливість повісити лямбди на певні івенти, на кастомні. І оці лямбди видаляються немиттєво, якщо ти їх на Edge розгортаєш. І ти там кажеш, хочу їх видалити, і воно там якийсь час видаляє синхронно. І от Terraform то не вмів. Та? Тобто він, якщо в тебе ті лямбди є, то воно вмирало, якщо ти цілком намагаєшся видалити. Ти, відповідно, мусиш окремо видалити ресурс з тими лямбдами, змінити конфігурацію CloudFront, почекати, поки воно видалиться нормально, і тільки потім пробувати видаляти вже сам CloudFront Distribution. Ну, тобто, оці залежності, depends on, це, ну, краще, ніж нічого, але дуже далеко від того, що може, наприклад, CloudFormation або цей Pulumi. А ви Pulumi, до речі, використовуєте? Чи ваше там, здається, все було на цьому, на CDK? Ну, зараз Pulumi розглядаємо, готуємось на заміну CloudFormation та CDK.
але ще не переїхали. Тобто, от зараз, наприклад, Плумі викатали, щоб динамічно керувати New Relic-ом. Бо ця проблема динамічних енвайрментів, тебе ж енвайрмент ще має передбачати по-хорошому моніторинг, щоб знати про якісь там проблеми з перформансом або issues, коли ще розробка йде, а не коли все зламалося. І виходить так, що в нас моніторинг на New Relic-у, і в New Relic-а досить обмежена підтримка є з того, що можна робити або CloudFormation, або навіть Terraform. І ми там трохи розширили провайдер їх для Pulumi, він більше вміє. І коли піднімається цей новий environment, ми зараз тригеримо ще Pulumi, який одразу розгортає там дешбордики, альорти, все, що відноситься до цього environment з точки зору моніторингу. Відповідно, потім вбиваємо. І таким чином ми там почали ловити проблеми під час розробки, там якісь ексепшени невідомі або проблеми з перформансом ще до того, як воно там дійшло навіть до QA. Ще не переїхали. Я сподіваюся, що протягом 2023 року ми викинемо і SAM, і CloudFormation, і залишимось на полумі. Але не певно. Прикольно. Якщо напишете по результатам якусь статтю про переїзд, з радістю поширю в каналі. Якщо колись. От. Там головна мотивація, чому ми переїжджаємо, бо Plumi – це з одного боку нормальна підтримка, в принципі, всього, що в нас в стеку є, з іншого боку, це нормальна тулстеком. То ми залишили з Python, тобто ми можемо нормально його тестити, ми можемо нормально там розгортати все, що потрібно, плюс інтеграції з кастовними API-шками, просто брати готові бібліотеки, а не там намагати щось там наговнякати для Terraform, і в нього немає проблем, які є в Terraform. І розробникам значно легше насправді з Python працювати, ніж з HCL, бо вони на то дивляться і такі, що це за пиздець. У нас, так, ми теж намагались змусити розробників писати HCL, і це дає дуже questionable результати. При тому, що, як на мене, більше проблеми навіть не в самому HCL, тому що HCL, він декларативний, він, в принципі, простий досить, а проблема більше в розумінні, що потрібно, які є фічі в ресурсах і так далі. Але мені здається, цю проблему не вирішити тулзою, в принципі, це чисто. Як не вирішити? В тебе, якщо ми говоримо про розробку на чомусь нормальному, в тебе ідея, коли ти там, робиш інстанс класу, він тобі одразу каже, дивись, в тебе тут отакі required аргументи, от тобі перелік опціональних, отут він такі дані приймає, тут такі-сякі. Тобто ти ще на етапі, коли ти пишеш, тобі ідеєшка вже все це підказує. І в цьому є проблема найбільша якраз Terraform, що в нього це невідомо. Тобто в нього не може ідеєшка подивитись, де там в сорці нормально тобі це все підказувати. Розумієш? В тому є головна проблема HCL. Я точно знаю, в них є Terraform Language Server, який можна підключити до, я не знаю, там, до Vim, до VS Code. І цікаво, що в ньому там, бо якраз він мав би це робити. Єдине, що про якість цього тут мені важко сказати. Я, до речі, використовую пару плагінів для Terraform, для доповнення. І от офіційний, здається, для VS Code. І от офіційний доповнює не так гарно, як неофіційний. А краще за все доповнює GitHub Copilot. А у вас, до речі, security нормально ставиться до GitHub Copilot? Так. Є те саме security. Ми передивились Terms of Service, комерційні. І нам все подобається, ми всім розробникам купили, починаючи з мене. Прикольно. А я на тріалі, і от навіть не знаю, бо дуже гарна штука. І, до речі, тут, мабуть, питання було не в тому, що IDE тобі показує, які опції доступні, а питання було в тому, що розробники не завжди розуміють, нафіга ті опції, навіть якщо тобі IDE показує. Це, звісно, залежить від того, які в тебе розробники. Так, ми почали з тестування Kubernetes і прийшли до Infrastructure as Code. Мені здається, це якась чи особливість, чи прокляття цих говорилок, тому що ми завжди приходимо до того, як не працює Terraform. Ну,
як проблеми у всіх однакові майже в тому. А якщо повернутись до того моменту, коли ми зіскочили з тестування, то ти питав про чи кластер ми тестуємо чи ні. Ми не тестуємо кластер, бо в нас не такий великий скейл. У нас, мабуть, навіть якщо з сотня відскейлених подів буде, то це й добре. Єдине, у що ми впирались, то це коли ми робимо динамічні енви, і в нас неймспейсів перевалює за десь 20 штук, то в нас інгрес-контролер починає тупити у Гуглі. І йому дуже важко реконсілити новий інгрес, який ми створюємо для нового неймспейсу. Створення може сягати там півгодинки чи щось таке. Вони там щось фіксили, але все одно дуже довго. А це, я так розумію, цей контролер, він створює балансери, да, в самому Гуглі? Він там, здається, L7, щось там інгрес-контролер, це саме NGKE-шний інгрес, який рідний. А чомусь Nginx ніхто не хоче ставити, щоб його потім не сапортити. Хоча він би вирішив проблему, коли б у нас був би один, наприклад, ну, умовно, NLB, а через нього ми запускали всі інші неймспейси, через уже через Nginx інгрес. Так, якщо Nginx не подобається, можна трафік, можна за істю завести і потім радіти життю. Та я так зрозумів, просто ще не наїлись чи що. Ну, не хочу злазити з офіційного інгресу, бо він там авторизацію надає і все таке. Тобто є декілька причин. Ось так. Ну так, да. Авторизація – це прикольно. Взагалі, до речі, для мені щось, тобто, з одного боку, я розумію, але з іншого боку, все одно якось дивно, що, ну, от, знову-таки, повертаючись до тестів Куба, ну, його ж використовує купа людей в купі різних компаній, на різному скейлі, в різних конфігураціях. І це ж фактично такий комбайн, куди можна засетапити дуже багато різних штук, і дуже дивно, що немає якихось багатьох тестів, да? Саме тестів з кластера, тому що, я не знаю, там, ясно, що сам Kubernetes сам по собі протестований з усіх сторін. Я, умовно, окремий трафік протестований, там окремий Nginx протестований, окремо, я не знаю, серт-менеджер протестований і так далі. Але коли в тебе є оця ця лабуда в якійсь там, ну, не те, що унікальні, але в якійсь там конфігурації, і що люди не тестують оцей от як весь пакет разом. Бо ж, ну, зазвичай, коли там піднімається сервіс якийсь новий, то йому потрібно і там і інгреси створити, і може там десь і там підкинуть креденшали, десь підкинуть там щось, я не знаю, щось ще якісь кастомну операцію зробити і так далі, і так далі. І, чесно кажучи, я думав, що, ну, якось буде більше, ну, по-перше, рішень на ринку було, от з того, що я попитав, у мене там, звичайно, вибірка аж з двох людей, але люди от використовують от Sonobuoy. І таке враження, що от існує аж всього кілька рішень для саме таких от як смоук-тестів всього разом. Тобто не для того, щоб ми просто окремо потестували, що, я не знаю, якийсь там оператор працює, що там сам по собі Kubernetes відповідає якимось, там, я не знаю, якимось полісі. А от саме для того, щоб запускати якісь сценарії, типу, задеплой мені прилажуху і подивись, що вона працює. Це трохи дивно, з одного боку. А з іншого боку, мабуть, це якраз у той момент, коли у кожного є якась своя, ну, якийсь свій контекст, і, відповідно, просто немає якогось там рішення, яке б підійшло всім, і, відповідно, всі собі сидять і пиляють велосипеди. Якщо ти щось задеплоїв, підняв, і в тебе щось не працює, то в тебе будуть десь помилки. І якщо в тебе коректно сконфігурений моніторинг саме для цього кластера, ти побачиш ці помилки. Мені здається, ну, цього було б достатньо. Принаймні, там, ну, якщо ми кажемо про оцю як джентльменський набір контролерів, які ти деплоїш у кожен кластер, там серт-менеджер і все таке. Щоб
не деплоїти багато, ти, звісно, можеш якийсь Hello World Nginx пот підняти і дьорнути його, щоб він тобі 200 повернув, і перевірити, наприклад, сертифікат, що в нього валідний. А ця штука з доступами до всяких секрет-менеджерів та S3-бакетів, то це повинні бути вже валідні права, сервіс-аккаунти і все таке. Якщо воно в тебе генерується автоматично, то я не думаю, що ти наплутав, коли піднімав це все. В принципі, це теж мік сенс, що замість того, щоб вкладатись в тестування, вкладатись більше в моніторинг і в тестування речей на іншому рівні. Це як, наприклад, з конфігурацією, те, що ми говорили про полісі і про чарти. Я, наприклад, на цьому тижні дізнався, що у Гуглі є, якось воно називається, Error Dashboard чи щось таке. Воно тобі агрегує всі проблеми, які є в твоєму кластері. Це дуже прикольно, коли ти підняв новий namespace, там відфільтрував все, і ти тупо бачиш, які в тебе вилізли помилки. І такого багато дає, і навіть динамічні енви, якщо в тебе разом з динамічним енвом підіймається через кросплей чи через, я не знаю, графану ти свою підіймаєш і відразу не дивишся, то і ти бачиш помилки, то мені здається, що проганяти навіть цей молк-тест його не треба, бо ти вже побачиш якісь альорти, що в тебе якийсь под не піднявся, чи івенти якісь полізли, що, я не знаю, там диск не може підмаунтити, чи інше, коли ми тут сказали, воно під не може зашедувати. В принципі, це теж, от повертаючись до інших типів тестів, того, от, те, що я казав про це, про кіпбернер, про стрес-тести, вони ж фактично теж зав'язані на метрики. Да, окей, кіберінер там пускає пачку деплойментів, але ж як фактичний асерт, це якась метрика. Тобто ми там, не знаю, хочемо перевірити, що протягом 5 хвилин всі ці деплойменти будуть задеплоєні. Тобто кластер відскейлився умовно. Або там, що ми можемо там запустити там джобу GPU нодами, і ця теж там ця нода буде доступна через там X хвилин. Це, в принципі, теж все впирається в метрики. Тому так, мабуть, такий як підсумок цього всього буде, що якщо у вас немає ні тестів, ні моніторингу, то вкладайте спочатку в моніторинг, а потім вже в тести. Моніторинг тобі також допоможе з тим, що в тебе вже є, а тести їх можна руками проклацати. Є ще в когось щось додати по тестуванню Kubernetes або Infrastructure as Code? Бо щось такого. Ну, дивіться, ми вже тут майже годину сидим, а навіть більше, знову ж таки, зважаючи, хто коли прийшов. Можемо перейти до наступної теми, або можемо на сьогодні згорнути. А що за наступна тема? Кого є, які ідеї. А по результатам, це те, як навчитись бути ментором. Є в когось щось розказати про це? Ну, я можливо, хтось менторить інших людей. Було діло, можу розказати. Ну, взагалі це було нескладно. Давай. Був собі, я менторив людей на тему Python. Був собі такий препод, комусь в Московському інституті преподавав. Ну, це був 2019 рік. Популярне його відео було про те, як Python там програмувати для початківців. Забув, як його прізвище. Він створив телеграм-групу, я зайшов туди, і там почалось. І люди почали там питати. У нього, у цього препода, була така програма для початківців. Деякі завдання були мали графічний інтерфейс, вони були дуже цікаві. Наприклад, якщо ви з Python стикались, там є такий модуль, прямо вбудований по дефолту в стандартну бібліотеку Turtle, черепаха, так. За допомогою якої можна малювати графіку. Такі графічні були приклади того, які задачі потрібно було вирішувати. Також у нього був те, що називається engine. Тобто можна писати довільний код на Python, але за допомогою довільного кода потрібно було визивати методи окремого там пішечки робота. І на
графічна аплікуха, вона виконувала той код, який ти напишеш. Тобто можна там мув вперед, мув назад, там мув вгору, мув вниз, подивитися, чи є перед тобою преграда. І задача в тому, щоб там щось зробити, там алгоритмічно пройти якийсь там, як би сказати, не мейс, не лабіринт, але ну там були лабіринти, були такі прості. Тобто одним з тих, чому людям це було цікаво, це то, що візуальна частина була така. Ти робиш код і тут же бачиш, що він робить. Робот якось двигається, черепаха якось бігає. І було просто людям пояснити, де вони неправильні. Дуже багато у початківців було проблеми з розумінням, нерозумінням циклів програмування. Є два популярних цикла. Це цикл з передумовою та з постумовою. І в Python другого циклу, типу циклів окремої конструкції, там до while нема. Приходиться робити while, true і всю одногодну другого типу циклів робити самостійно. А раз конструкції в мові нема, то людям було важко збагнути, що існує такий інший тип циклів, і завдяки такому підходу там багато говнокода можна викинути, замінити на правильний підхід. Завдяки цим речам дуже швидко втягнувся та почав менторити. Але насправді це все залежить більше від людей. Чи мають вони бажання комусь щось розповідати? Це насправді дуже важлива річ, тому що якщо людина не має бажання розповідати, то це буде до одного місця заставляти менторити людей, які з самого початку будуть думати, наче воно мені потрібно. Тому я би сказав так, першу з'ясуйте, чи маєте ви бажання комусь щось розказувати. На роботі ви самі можете просто так от взяти і стартанути якийсь проєкт, ну не проєкт, а просто підійти і комусь щось розповідати. Іноді буває людям, нравиться щось таке розповідати, як там працює ваш код. Якщо ви за собою не маєте іноді бажання комусь щось розповідати, ви краще так скажете, ось тобі сторінка там в Confluence, іди сам розбирайся, то я думаю, що вам просто не потрібно бути вчителем або ментором. Друге, що по поводу того менторства, це вам потрібно мати підготовлену програму, або її самостійно зробити, або пошукати в інтернеті, і по кожній темі, якій вам потрібно. Тобто, фактично, вам потрібно те, що в педагогіці вже є, програму підготовити, програму самостійно прогнати, щоб не було там якихось дитячих помилок, там опечаток там, і так далі в вашій програмі, так сказати, так би мовити, ну, то є тому, чому ви будете вивчати. Якщо ви, наприклад, комусь будете показувати код чи там конфіги, які були збудовані під там якийсь древній там Ubuntu якийсь 16, і тих компонентів програм вже не існує, то ви будете червоніти там перед вашим студентами і казати, ну, я отут думав, але його нема, так і так далі. Потрібно перевірити вашу програму, якщо ви бажаєте там щось менторити, так мовити. Ну, не менторити, а вже повноцінно як урок проводити. От. Я, мабуть, змішую неправильно ці речі, але це я маю на увазі урок, а не менторство. А менторство – це просто бажання відповідати на питання, які вони запитують. Ну, а також, зрозуміло, що самому потрібно мати досвід в тій сфері, якій ви плануєте проводити цей менторинг. Але не дуже це важливо, насправді. Насправді, не обов'язково мати глибокий там досвід. Його, цей досвід, ви зможете отримати, тому що, як правило, той, хто запитує, має менший досвід. І, ну, є такий підхід, що коли ви чомусь вчите, ви самі також фактично розбираєтесь з матеріалом і
самі навчаєтесь. Якщо у вас є достатньо часу, щоб поколупати проблему студента замість того, щоб це зробив він, то ви навчитесь. Ну, вас, можливо, на відміну студента. Ну, так і у тому випадку вам потрібно зрозуміти, а що саме студент не зміг зрозуміти. Може, він взагалі не розуміє якусь базову річ. Я от приклад то приводив з циклами, які мають передумову, постумову. Якщо можна зрозуміти, що студенти цього не мають, то його можна просто намагатися, наприклад, на вашому, на прикладі помилки об'яснити, або просто послати його там в Вікіпедії, або в документацію читати цю статтю, тому що зараз дуже гарний час, і помилку він бачить, документацію він бачить, зроби так, зроби, і ти бачиш, чому саме ти повинен вивчити цей новий матеріал. Ну, так, я спонтанно взяв слово, тому я більше нічого не можу сказати, якщо буде питання, можу розповісти. Дякую, цікаво було. А слухай, а про уроки казав, тобто, а в тебе був досвід прям робити уроки якісь? Бо я зазвичай менторство уявляв, як людина тебе щось питає, і ти відповідно, ну, просто відповідаєш, да, там, на питання, десь може там щось коректуєш трохи, або ж як допомагаєш, ну, як показуєш, в яку сторону гуглять, грубо кажучи. Так, я просто змішав ці речі, ну, конкретно я там преподавав в Приватбанку, я колись лекції читав, а також я окремо там вебінари читав, а також я коли на курси записуюсь, я там розумію іноді, що деякі теми я знаю, а препод не, ну, плаває. От я, наприклад, там вивчав Postgres, і всюди ми там, якщо Postgres, то його high availability система, якою воно достигається, це де-факто у нас там патроні, так, нам такий програмний продукт, як його назвати, скриптик такий невеликий, але ми його не розбирали на лекціях, там багато чогось інших продуктів обзорно подивились, але я такий думаю, ні, патроні, це насправді не дуже складний інструмент, але його ми взагалі не розібрали, я провів лекцію по цій темі, там, ну і так далі. Я маю досвід ведення лекцій або у вигляді там воркшопів, або у вигляді там звичайних лекцій, я колись там просто перед студентами в класі, в звичайному офлайні. Ну, це були часи, коли компанія, де я працював, наймала студентів, інтернів, так, і лекції читали ми у робочий час, так мовити. За це нам навіть доплачували. Тому я кажу, що вам, якщо ви будете щось проводити у вигляді воркшопа, там, то потрібно підготувати матеріал, тому що якщо імпровізувати, то ви можете засихати багато часу на помилки, опечатки, не цуратися робити заготовки, шпаргалки, які просто там копіпастом ви будете робити. Тобто, якщо це не живий майстер-клас, якому ви будете код набирати, демонструвати, як ви класно вмієте набирати код, гарним буде прикладом показати помилки, на які часто можна натрапити, і об'яснити, де саме ця помилка, чому саме вона виникає. Ну, так, популярні помилки, популярні подводні камні. Але звичайно, це так. Розтягує урок, і замість там короткого там 40-минутного, 40-минутна лекція можна отримати там 2 години, коли як. Іноді це Але що цікаво, тут це такий от погляд з точки зору, ну, якраз так, ментора або там людини, яка проводить ці лекції, а може в когось якраз був досвід роботи з ментором, да? Тобто, і було б дуже цікаво послухати, як з іншого боку, що для вас було класно, а що не дуже класно. У мене насправді, я не знаю, я не можу сказати, що в мене колись був як такий ментор, щоб я до когось підходив, але в різні, ну, на різних етапах кар'єри були різні люди, в яких я просто, да, там питав якісь поради. Не завжди це були там мої співробітники, ну, часто співробітники, бо там, ну, очевидно, є якась таска, та й там не одразу розумієш, як її вирішити, і підходиш до когось більш сеньорного і питаєш. Але були також люди, да, там, з різних компаній, з інших компаній, відповідно, там, в кого я щось запитував. Ну і зараз, мені здається, це нормальна практика, да, там, піти кудись в ком'юніті, там, в той самий Укропс, або у нас в чаті там щось запитати, отримати відповідь. Але було б цікаво саме послухати, якщо в когось був досвід от саме як по якійсь програмі роботи з ментором.
маючи досвід відповідати на запитання, там, коли були форуми раніше, то я часто в форумах відповідав, щоб твоя відповідь була, ну, щоб той, хто відповідає, хоч взагалі мав можливість відповісти, там, по-перше, він потрібно йому зрозуміти запитання, іноді там потрібна інформація, яку ти там, як ти там дійшов до свого випадку. Ну, дуже важко говорити про абстрактні речі. Ну, знаєте, є такі сайти, типу FAQ, як правильно робити запитання, що там FAQ questions, що щось на типу того. Тобто в запитанні повинен бути половина відповіді, і можна описати, яку саме ти зробив середовище, щоб ти дійшов до своєї проблеми. Або там, якщо це код, то приклад коду, на якому там твоя проблема валиться. Там, якщо це помилка з кодом, то і помилка, то зрозуміло, що потрібна частина кода і необхідне просто текст помилки. Без текста помилки важко зрозуміти взагалі, що робиться. Ну, це переважно стосується там програмування та експлуатації там інформаційних систем, які логи якісь показують. Я також там з SQL, наприклад, то дуже зручно, коли той, хто запитує, тратить час на те, щоб зробити середовище, в якому можна поекспериментувати. Ну, наприклад, тоді SQL, а там є сайти, там, де SQL Fiddle і аналоги, там, де можна просто зробити необхідні таблиці з необхідної структури, там, залити приклади даних, які, і запитувати, от я маю те-то, а хочу зробити такий-то запит, там, який поверне такий-то результат, або щось схоже. Якщо є просто посилання, на якому можна піти подивитися задачу, то її хоч можна потикати, тобто підготовити середовище, то було б також зручно. Але часто буває так, що коли в тебе є питання, то воно суто утилітарне, має відношення до твої, там, наприклад, бізнес-домену, в якому ти варишся, або там доволі вузькоспецифічних речей, на відповіді на які приходиться або там на Stack Overflow, там, або десь, наприклад, там в іш'ю твого там трекері, твого там продукту, а інше, не дай Боже, що це закритий продукт, що підтримку потрібно звертатись. Але от коли прийдеш звертатися в підтримку, тебе запитають все на налаштування твого середовища, як ти там конфіг файли твої і так далі. Там за гроші так будуть з тебе правильні речі спрашувати. У Джулі Єванс були статті про якраз про те, як задавати правильне питання. Хтось хоче ще поділитись своїм досвідом менторшіп або навпаки навчання? Якщо ні, я тоді пропоную на сьогодні закруглятись. У нас ще є там третя тема, це про сетап лямбд і Terraform, але я вже не певен, що на ролі є наснага сидіти. Пропоную на наступний раз її виносити. Ок. Окей, тоді. Всім дякую. До побачення. Давайте, всім гарного вечора.